Депутати Дніпропетровської обласної ради ухвалили звернення до президента США, президента Франції, канцлера Німеччини, прем'єр-міністра Великобританії, генерального секретаря НАТО, урядів та парламентів країн-членів НАТО, послів і дипломатичного корпусу усіх держав НАТО з проханням закрити небо над Україною. Окрім фракцій в обласній раді, таке звернення підтримали депутати сільських, селищних, міських рад Дніпропетровської області. Всі 86 громад, всі великі міста, маленькі ОТГ, всі підтримали звернення про закриття неба. Кожна хвилина затримки тягне за собою гибель українців. Дніпропетровська обласна рада, всі наші громади звертаються з вимогою закрити небо, зробити всі необхідні заходи з метою негайного запровадження безпольотної зони на території України для захисту цивільного населення, об'єктів світової культурної спадщини, об'єктів критичної інфраструктури, за пошкодження яких може спричинити катастрофу світового рівня. Ми віримо, що світ нас почує.